Вітаю глядачів Політека онлайн. І зараз маємо можливість поспілкуватися скайпом з Ігорем Мосійчуком. Пане Ігоре, вітаємо вас. Пане Ігоре, от я хотів би звернути увагу на ваш допис, який ви зробили в своєму телеграм-каналі. Цей допис, він адресований до того, що написав в своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. Я його зацитую. Мав телефонну розмову з президентом Ірану. Я вдячний Ірану за готовність співпрацювати та надати швидкість такий доступ українським фахівцям до всіх необхідних даних. Глибоке співчуття сім'ям і родичам усіх іранців, які загинули в авіакатастрофі в Тегерані. І ви пишете таке міцне слово, а далі. Приберіть, будь ласка, цих рукожопих та розумово відсталих обриганів від комунікації президента Зеленського в ЗМІ. Я так розумію, що вас обурили слова «вдячний Ірану», так? Так. Що робити взагалі тоді з комунікацією президента? Як ви це взагалі оцінюєте? Не треба було дякувати Ірану? Ну, от таке питання дискусійне. От, ну, як бути? Перш за все, ну, дякувати Ірану немає за що, тому що Іран визнав збиття нашого пасажирського літака МАУ. За це дякуємо? Чи за що дякуємо? Це раз. Друге. Комунікація зі ЗМІ президента, ну, вона взагалі, таке враження, перебуває інколи, падає, особливо, коли президент відсутній в країні, падає нижче плінтуса. То свічку президенту на голову причеплять на Фейсбук-сторінці, то Ірану подякують за збитий літак, то ще якісь ляпи. Відсутність комунікації з ЗМІ, перш за все, вона почалася з того, що сказали, нам ЗМІ не потрібні. Потім вони виявились потрібні, провели найдовший прес-марафон в історії. Потім виявили, але побудувати співвідношення зі ЗМІ не виходить. І не виходить і через рукожопість прес-служби і комунікаторів, і через деякі законодавчі ініціативи, які передбачають введення цензури в країні. Звичайно, це не сприятиме жодній комунікації з засобами масової інформації. Пане Ігоре, от і в контексті прес-служби, я так розумію, що вже там давно назрілі певні кадрові зміни, про різноманітні кадрові ймовірні зміни ви у своєму телеграм-каналі писали, мовляв, там пташечка прилетіла і нашепотіла, що готується звернення президента України Володимира Зеленського, яке буде якраз і присвячена темі якихось рокировок у владній команді. Будь ласка, детальніше розкажіть, чия голова полетить першою? Ну, є інформація, що є ряд міністрів, робота яких викликає невдоволення у президента. Я не президент, тому я не буду називати прізвищ, які викликають у нього невдоволення. Але я скажу так, ну, наприклад, от, є декілька міністрів, які є подразниками для всього українського суспільства. Наприклад, той же Тимофій Милованов. І своїми ініціативами законодавчими, які людей праці в вигляді трудового кодексу нового просто антисоціально опускають, намагання протягнути цією шобою соросівською закону про землю з маніпуляціями відповідними. Все це викликає негатив у суспільстві. Ще от один приклад. Наприклад, є такий міністр юстиції Денис Малюстин, у відомстві якого є пенітенціарна служба України, тобто місця позбавлення волі. За останні 15 днів 5 бунтів. 5. Притом інколи в таких місцях позбавлення волі, які там раніше, ну, не могли. От, наприклад, 25-та колонія в Харкові, якби мені рік тому, коли я працював в комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, хтось сказав, що там буде бунт, я б не повірив. Людина, міністр, фотографується, сидячи на столі з ногами,
мешки свої на столі фотографує. А в цей час відбувається заворушення в місцях позбавлення волі. І в мене таке враження, що людина абсолютно не розуміє, про що йдеться. Я навіть написав був у себе в телеграм-каналі, що малюська, дякуючи таким, як ти, Михайло Саакашвілі владу і його команда в Грузії втратили. Ти працюєш зараз точно по тому сценарію тут в Україні. Тому, звичайно, ну назріли, перезріли кадрові питання і будемо очікувати 24 числа, що запропонує президент країни. Пане Ігоре, а от крім Милованова, крім міністра юстиції, цікавлять, звісно, що питання і по інших кандидатурах, і ми пам'ятаємо про тимчасове таке призначення Арсена Авакова на посаду міністра внутрішніх справ. А що вам відомо щодо подальшої долі Арсена Авакова? Чи він уже за собою, так би мовити, застовбив місце на посаді міністра внутрішніх справ? Ну, ви знаєте, в нашій країні нічого не буває наскільки постійно, як тимчасово. Це по-перше. По-друге, я вам скажу так, що при тому дисбалансі влади, який зараз відбувається, я маю великий сумнів, що президент Зеленський запропонує звільнити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Зрозуміло. Пане Ігоре, а от все ж таки доволі жорстко, можна навіть сказати, дещо радикально негативно відреагувало українське суспільство на поїздку Володимира Зеленського в Оман. Мовляв, навіщо це все було приховувати? От за вашу інформацію, от що кажуть вам ваші інсайди? От що робив Володимир Зеленський в цій країні? Тому що Оман – це далеко не найкращий курорт і місце для відпочинку. Ну, однозначно, у президента там відбувалися зустрічі, і думаю, це були зустрічі не з представниками влади Оману, це вже була картинка. З ким саме? Ну, думаю, нам буде скоро відомо. Я не хотів би гадати на кавовій гущі, але є інформація, що там було ряд серйозних зустрічей. Давайте дочекаємося більш точної інформації, тому що не хочеться якась тінь на плетінь наводити. І тему ви зараз не готові нам сказати, про що говорив сам Зеленський? Там було декілька тем, за моєю інформацією, в тому числі і відносини з Російською Федерацією. Зрозуміло. Гаразд. Давайте тоді дочекаємося. Хотів, звісно, з вами ще обговорити тему, яка також викликала певний резонанс. Я нагадаю нашим глядачам, що в неділю Національна поліція затримала групу людей, яка підозрюється, зокрема, у вбивстві у 2017 році Аміни Окуєвої. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Я зацитую його допис у Фейсбуці. Нацполіція затримала групу кілерів, обґрунтовано підозрюваних у низці вбивств, і в тому числі в убивстві Аміни. ДНК затриманого збіглося із ДНК, накинутій на місці злочину зброї. Пане Ігорю, от станом на день сьогоднішній, яка у вас є от повна картина того, що відбулося, хто до цього причетний? Чи є вже такий причинно-наслідковий зв'язок цього вбивства? Хто за цим стоїть? Ну, мені достеменно відомо, що Національній поліції, слідству, відомі прізвища замовників цього вбивства, відомо, як його замовляли. Мені відомо, що і поліції, власне, відомо, що за вбивство Аміни Окуєвої пропонувалось $500 000. За вбивство Адама Смаєва $1 000 000 і за моє вбивство $500 000. Замовлення розміщувалось одночасно на Аміну і Адама, і на мене. Так. Хочу нагадати, що замах на мене трапився 25 жовтня 2017 року, Аміна була вбита 30 жовтня. 2017 року, через 5 днів після замаху на мене. Крім того, чітко відомо, що вона їхала саме до мене,
Чому? Тому що ми переписувалися з нею, спілкувалися, саме в цей день вона мала приїхати, дзвонила вона і тому подібне. Була засідка, використана був унікальний, ну як, він не унікальний, але не розповсюджений в Україні автомат Калашникова, виготовлений на заводі «Чеська зброярка» в Чехії. В Україні він не розповсюджений. На ньому було ДНК. Воно було виокремлене зразу на другий день після вбивства. Коли про це повідомив Антон Геращенко, то Національна поліція зумисно спростувала його заяву для того, щоб злочинці не знали, що є ДНК. І 2,5 роки тривало слідство. При тому замовлень на життя Аміни і Адама було декілька, так як і на моє, власне. На моє життя було ще одне замовлення, це також встановлено правоохоронними органами, воно було вже після замаху, після вбивства Аміни. Це все є задокументовано правоохоронцями. І, власне, вчора керівник Нацполіції в Київській області Андрій Нєбетов оголосив, що мова йде про злочинну організацію, яка замовляла вбивство, в тому числі на території Європейського Союзу, і що разом з країнами-партнерами Національна поліція буде працювати в напрямку того, щоб замовників також встановити, оголосити підозру, вірніше, вони відомі, а щоб закріпити процесуально, оголосити підозру. І я думаю, що там можливий навіть міжнародний суд з цього приводу. Що ще маю право сказати? Ну, хотів би подякувати от і Арсену Авакову, і Андрію Нєбетову. Вони більше 2 років цю ситуацію щодня нею займалися, і от ми отримали результат. Пане Ігорю, от раніше ви на своїй сторінці у Фейсбук писали про те, що організатором замаху на мене, тобто на вас, є Руслан Кемаль. Він же є організатором і вбивства Аміни Окуєвої. Ні, дивіться, Руслан Кемаль був організатором замаху на мене. Я сказав, що замовники одні й ті самі, а не організатори. А тут організатор інший, він нам затриманий, сьогодні йому обиратимуть запобіжний захід. Так, добре, що ми це з вами уточнили. Ну, затриманий за підозрою вбивства Аміни Окуєвої – це Ігор Редькін. Так. А будь ласка, от поясніть оцей його зв'язок з народним депутатом Юрієм Арістовим, народним депутатом з фракції «Слуга народу». Народний депутат Юрій Юрійович Арістов являється співзасновником однієї кампанії разом із підозрюваним у вбивстві, чиє ДНК було виявлено на зброї Ігорем, як його там, Радько чи... Ігор Редькін. Да, значить, і ну, це нічого не значить, але цей факт має місце. Тобто, це може бути і просто збіг обставин, що вони там були колись знайомі, мали певні спільні справи. Я переконаний, що Юрій Юрійович Арістов, шановний підприємець і народний депутат, він не має до цього відношення, але... Ну, я думаю, що закон один для всіх, і ніхто не буде допомагати вбивці, який підозрюється обґрунтовано в виконанні організації 3 замовних вбивств, 3 на голову, ухилитися від покарання. Пане Ігорю, а будь ласка, скажіть, будь ласка, от навіщо треба було вбивати Аміну Окуєву? Я, ну, я скажу так, що мотиви вбивства Аміни, замаху на мене, замаху на Адама Осмаєва, вони одні й ті самі. Я не хотів би конкретизувати їх, тому що це допоможе замовникам замести сліди.
Зрозуміло. Пане Ігорю, ну також залишається і резонансною тема вбивства журналіста от Павла Шеремета. Як ви знаєте, от в останні дні, в останні тижні, на початку 2020 року ми якось менше дізнаємося і маємо інформацію про те, що взагалі от відбувається якось дещо це все вщухло. А тим не менш, що вам відомо про цю справу, можливо, є якісь подробиці, які ще не стали публічними, тому що все ж таки ця справа є суспільно резонансною. Я вважаю, що справа не розкрита ці довгі роки виключно по одній причині. По причині того, що Служба безпеки України не дає відповіді на три дуже таких простих питання. Яких саме? Чому і що саме робили працівники Служби безпеки біля Павла Шеремета? Чому вони здійснювали за ним зовнішнє спостереження? Це одне питання. Друге питання. Чи мають відношення якесь нинішні підозрювані у справі до Служби безпеки України? Чи був хтось з них позаштатним працівником СБУ? Це друге питання. І третє питання. Куди поділось відео з чотирьох відеокамер, які були розташовані в самих цікавих місцях по шляху кілерів, які вбили Павла Шеремета? Оце ключове, може, навіть питання, до речі. Да, от три питання дають відповідь, і слідство зможе дуже швидко рухатись далі. Пане Ігорю, ну в контексті цієї справи, яка взагалі от перспектива остаточного розслідування, чи просто це все так от зависне, і остаточної відповіді ми так і не почуємо? Я думаю, що ми отримаємо остаточну відповідь, але я думаю, що це відбудеться десь протягом півроку, 8-10 місяців, отак. Зрозуміло. Пане Ігорю, почала вже працювати Верховна Рада України в новому 2020 році. Розглядатимуть і земельне питання, зараз і акції протесту відбуваються біля стін українського парламенту. Я розумію, що це питання є доволі таким контроверсійним, для когось воно є болючим, але тим не менш, от якою буде перспектива взагалі от розвитку питання ринку землі в короткостроковій перспективі у найближчі тижні? Ну, варіанта рівно два. У випадку, якщо в такому вигляді ринок землі буде впроваджено, почнеться хаос, який спричинить до сплеску насилля, до сплеску злочинів різних і до того, що українці будуть масово втрачати право власності на землю. Я вважаю, що це питання надзвичайно чутливе, яке стосується кожного українця, при тому мертвого, живого і ще й навіть не народженого. І без референдуму вирішувати таке питання не можна. Просто не можна. Тому що насправді, коли кажуть, що це стосується тільки аграріїв, тільки селян, це неправда. Тому що українська сільськогосподарська земля – це величезна територія. І, наприклад, цю територію захищають українські воїни. Чому вони не мають права визначити, як буде і що буде з цією територією? І таких питань маса, тільки референдум. От, пане Ігорю, от кажете ви про референдум. Давайте будемо в цьому контексті розбиратися. На вашу думку, от питання, яке повинно бути поставлено на референдумі, яким чином має бути сформульованим? Ну, ми знаємо, що відповідь має бути так або ні. Має бути сформульоване не питання для референдуму, а ухвалений закон про референдум. Це була перша і головна обіцянка президента Зеленського і його команди, що вони будуть радитися з людьми і що буде ухвалено цей закон. Цей закон не тільки не ухвалено, його ще в очі ніхто не бачив. Тому це є першочерговим, а потім уже питання і все інше.
Ну, гаразд, уявімо, що закон про референдум є, він ухвалений. Треба визначатися, яким чином сформулювати питання на референдум, щоб люди відповіли так або ні. Це ж традиційна історія, яка пов'язана із референдумом. То що будемо запитувати у людей? Я переконаний, що, по-перше, формулювання питання буде від закону залежати, тому що я є прихильником того, що на референдум мають право виносити тільки прямі запитання. Тому я вважаю, що питання мало б звучати, наприклад, так. Чи підтримуєте ви питання продажу української землі? А далі може бути розшифровка йти іноземцям там, ну і так далі, і так далі. Тобто, але головне питання має бути одне. Чи підтримують люди те, щоб земля в Україні стала товаром? Щоб її можна було купити, продати і так далі, в банк закласти і так далі, і так далі. Бо коли нам зараз кажуть, що немає продажу землі іноземцям, ну вони брешуть. Чому? Тому що насправді там є норма, яка передбачає, що землю можна закласти в банк, в тому числі іноземний, під заставу. І потім вона стане власністю банку. Покажіть мені хоч один суд в світі, який скаже, що заставну землю банка можна потім відібрати. Не покажете. Більше того, я вам скажу, що четвертина запасів сільськогосподарських земель України, а конкретно 10,4 мільйона гектарів, знаходяться в державній власності. Це означає, що цю землю можна в Національний банк чи в будь-який інший банк заставити, і потім вона стане власністю тих, хто її забере. От і все. Пане Ігорю, і питання от на завершення в контексті того, що ви виступаєте таким прихильником проведення референдуму, от якщо ми відкинемо ці всі різноманітні політичні спекуляції, якщо ми відкинемо хайп, який намагаються зробити деякі політичні сили задля здобуття певних політичних бонусів на цієї теми, чи достатньо у українців, у наших співвітчизників, у нашого такого, знаєте, от пересічного виборця, достатньо інформації, фаховості і обізнаності саме в цій темі, щоб дійсно зробити оцей свідомий вибір на цьому референдумі, тому що ну, питання продажу землі, воно є ну, архіважливим. Ну, перш за все, давайте скажемо так. Звичайно, хтось слово хайп, хтось робить політику на земельному питанні. Я пропоную простий механізм, який функціонує в Європі. З усіх ключових питань проводяться референдуми. Здається, в Швейцарії близько 70 референдумів за рік проводиться. І країна нормально функціонує, нормальний достаток у громадян. Громадяни, по суті, самі керують країною. Там і президента кожного року обирають. Коли ви кажете про те, чи готові українці? Готові. Тому що не треба принижувати українців. Ми не принижуємо. Мудрі люди. Багато хто має відношення до землі, вийшов від землі і розбирається, що це таке. І дайте українцям право визначити, що робити з землею. Тому що питання приналежності українських сільськогосподарських земель – це питання існування української держави і цілої української нації. Зрозуміло, пане Ігорю, ми вас почули, спілкувалися сьогодні з Ігорем Мосійчуком. Я також дякую всім нашим глядачам за увагу, на все добре і до побачення.